повітряна тривога, і для Харкова це не перший раз. Були повітряні тривоги, які більше доби були у Харкові, тому люди звикли до них. Що стосується того, як бути з повітряними тривогами, то ми сьогодні працюємо над тим, щоб диференціювати повітряні тривоги. Для Харкова це занадто важливе питання, бо тоді будуть працювати і банківські установи, і торговельні центри в повному обсязі. Тому я маю надію, що десь на початку осені ми будемо мати вже диференційовану повітряну тривогу, і люди будуть розуміти, коли літять ракети до Харкова, а коли вони літять до Харківської області. Воно буде робити, незважаючи на те, є напруга чи нема напруги, ми так все вибудовуємо для того, щоб люди розуміли, що лунає повітряна тривога, і обов'язково це буде влучання до міста Харкова, і тому вони будуть дуже обережно, і коли буде вона лунати, то люди будуть це розуміти і ховатися в підземне сховище. Що стосується сьогодення, то дійсно ми маємо повітряні тривоги, і вони лунають у місті. Якщо немає електропостачання, то є резервне заживлення, і повітряна тривога лунає. Крім цього, є такий план Б, коли працівники ДСНС разом з працівниками Національної поліції в мегафони об'являють, що є повітряна тривога. Таке ми проходили, і такий план у нас є.